Це наш задній двір. У нас тут птиця менша, 70 голів. Відкормлюється зараз відкормочним кормом. Жителька села Біленьке Ірина Рудимкіна тримає у себе на подвір'ї курей та качок. Розповідає, до повномасштабної війни вона разом з родиною 5 років вирощувала птицю для себе та на продаж. Нині ж через рік перерви вирішила відновити цю справу. Курочку на яйце, качечку на м'ясце. У прошлому році ми побоялися через часті обстріли птицю. І обстрілом боялися, що знищиться, і боялися, що через обстріли люди почнуть масово виїжджати і нікуди буде реалізовувати. Аби придбати птицю та корм для неї, цьогоріч Ірина взяла участь у гранті. На отримані 40 тисяч гривень купила, зокрема, 100 голів курей та 30 качок. Наразі війна і стабільного доходу у сім'ї особо немає. Після подачі заявки майже через 2 тижні ми отримали кошти. На грантовські гроші зробили новий брудер з термодатчиками. А це багатодітна родина Плечун. Вони також живуть у селі Біленька. На своїй прибудинковій ділянці площею 15 соток сім'я вирощує овочі та зелень. У нас троє дітей. Вирощуємо і на продаж, і для себе. А що саме вирощуємо? Картоплю, цибулю, укріп, петрушка. Тобто таке поки що. А потім будуть огірки, помідори. Вікторія Плечун каже, раніше, аби обробити землю, орендували трактор, витрачаючи чималі гроші. Через це задумувалися про придбання мотоблоку. Однак грошей на нього у багатодітної родини не було, тож вирішили взяти участь у гранті. Ми вирішили спробувати і нам виділили кошти на мотоблок 30 тисяч. Так, вигідніше для себе. Купив бензину, вийшов на город, переробив і все, там скільки кусочок треба, зробив і все. А трактор приїхав, весь город зробив, і поки там дощі підуть, чи ще щось, уже потім треба буде чи копати, чи ще щось робити з ним. Загалом у Біленківській громаді більше 200 родин отримали гранти на ведення сільського господарства. Подати заявку на участь могли багатодітні родини, самотні батьки, родини з дітьми, яким ще не виповнилося 3 роки, люди з інвалідністю та безробітні від 50 до 60 років. Цей грант в нас розрахований на те, щоб людина мала можливість якось розвиватися шляхом вирощування сільськогосподарських тварин або рослин, забезпечувати свою родину овочівництвом або м'ясом. Реєстрацію на цей грант ми відкрили ще у лютому місяці. На протязі тижня набрали людей, в нас було більше 800 заявок. Людина приходить вже зі сформованим проєктом своїм, що вона саме хоче придбати на ці кошти, скільки це коштує, що вона хоче виростити і як далі розпоряджатися тим, що в неї виросте. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.